Уманський міський інформаційно-аналітичний центр медичної статистики здійснює щотижневий моніторинг на гострі респіраторні вірусні інфекції. З 1 по 8 листопада в Умані на ГРВІ та грип захворіли 662 уманчанина. З них дітей до 17 років – 379, це 82% від загальної кількості захворілих. У стаціонари госпіталізовані 19 дітей та один дорослий. Порівнюючи із попереднім тижнем, відбувся ріст на 24,5%, в тому числі серед дорослого населення – на 25%, серед дітей до 17 років – на 24%. Тож сезон респіраторно-вірусних захворювань та грипу розпочався. З приходом осені наступив сезон гострих вірусних респіраторних захворювань, одним з яких саме небезпечний є грип. В епідемічному сезоні прогнозують циркуляцію трьох штамів грипу – це Мічиган, Сінгапур і Колорадо. Найскладнішим у перебігу і у лікуванні із сезонних вірусних інфекцій, звичайно, є грип. І його симптоми легко відрізнити від ГРВІ. Окрім важкого перебігу, грип дає ще й значні ускладнення на інші органи та системи. В чому полягає небезпека вірусу грипу? Це сезонне захворювання, яке викликає епідемії. Чим воно характеризується? Це раптовим початком, гострим перебігом, ознаками вираженої інтоксикації та високою контагіозністю. Ознаки грипу – це завжди різкий початок, підйом температури до високих цифр – це 39-40, це загальна виражена слабкість, головний біль, біль у м'язах, може супроводжуватись нудотою, сонливістю, головною болю, відсутність або зниження апетиту, підвищеною пітливістю. При грипі можуть також загострюватись хронічні захворювання, і грип характеризується важкими ускладненнями, такими як з боку дихальної системи – це пневмонії, бронхіти, з боку серцево-судинної – це міокардити, перикардити, з боку верхніх дихальних шляхів – це синусити, риніти, трахеїти, і з боку нервової системи – це менінгіти, менінгоенцефаліти. За словами лікаря-інфекціоніста Ольги Терешко, уникнути захворювання на грип можна, обмеживши спілкування із людьми. Для того, щоб уникнути захворювання на грип, можна притримуватись елементарних заходів. Це при перших ознаках хвороби обов'язково звертатись до лікарів сімейних, консультуватись, не виходити з дому, не займатися самолікуванням, обов'язково отримати консультацію професійного лікаря або сімейного лікаря. Також, якщо дома є хворий на грип, обов'язково користуватись медичними масками, або якщо в колективі є хтось хворий, обов'язково використовувати медичні маски. Однак найкращий спосіб вберегтись від грипу – це вакцинування. Згідно з рекомендацією експертів Всесвітньої організації Міністерства охорони здоров'я, у нас є специфічна профілактика – це вакцинування. Вакцину можна придбати на аптеках, аптечних складах за доступними цінами. Одна із таких вакцин – це ваксигрип, виробництво Франція. Вакцина гарно переноситься. І для того, щоб уникнути важких ускладнень після вакцинації, обов'язково перед вакцинацією звертатись до сімейного лікаря для того, щоб оцінити загальний стан організму і отримати рекомендації. Вакцинуватись від грипу можна в Уманській міській поліклініці. Є кабінет щеплень, де вас буде обслуговувати професійна медсестра, яка займається щепленнями. Групи ризику існують, які насамперед повинні прививатися. Це дітки до 5 років, це вагітні жінки, це люди старше 65 років, а також це люди з цукровим діабетом або люди, які мають наявності хронічні захворювання дихальних шляхів, серцево-судинної системи і люди з надмірною вагою тіла. Також є ще професійні групи ризику, до яких відносяться медпрацівники, вчителі, вихователі, продавці, водії громадського транспорту, а також люди, які працюють у місцях, багатолюдних місцях. Також Ольга Миколаївна наголошує на дотриманні здорового способу життя, що також є одним із способів профілактики захворювань.
не варто забувати про заходи неспецифічної профілактики. Це обов'язково здоровий спосіб життя, це збалансоване харчування, це фізичні навантаження, це достатній сон. Також не знаходитись в місцях або мало перебувати в місцях скупчення людей. Це магазини, аптеки, маршрутні автобуси, маршрутні таксі. Якщо є можливість пройти кілька зупинок пішки на свіжому повітрі, то краще дотримуватись цих правил. Тож лікар-інфекціоніст Уманської міської лікарні Ольга Терешко наголошує, що нині найактуальніший час, аби зробити вакцинацію від грипу. Проте отримати щеплення можна на протязі усього епідсезону, оскільки імунітет після вакцинації виробляється за 7-14 днів.